Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сили оборони України завдали удару при спробі окупантів передислокуватися. 120 вбитих і поранених, 10 машин, що згоріли. ЗСУ завдали удару ракетами Хаймер з селецькому батальйону мобілізованих окупантів із Чувашії. Про це повідомив журналіст Юрій Бутусов. За його даними, 29 жовтня було розгромлено перший батальйон 1251-го мотоселецького полку ЗСРФ. під час підготовки до передислокації. Ворог втратив до 120 людей убитими та пораненими. Згоріли 10 автомобілів. В соцмережі один із окупантів скаржиться, що вони не встигли навіть рушити, як ЗСУ завдали ракетного удару. В автоколоні були Камази та ОАЗи, пише телеграм-канал Сердита Чувашія. Там уточнюють, що добровольчий чуваський батальйон Наталла також майже повністю знищено збройними силами України під час боїв. За словами експерта, перебіг війни може змінитися, якщо втрати ворога становитимуть 20 тисяч особового складу щомісяця. Сьогодні втрати росіян становлять понад 300 тисяч особового складу. Про це в своєму ранковому зведенні повідомив. Генштаб ЗСУ. Як відомо, про втрати росіян в кількості 100 тисяч генштаб ЗСУ повідомляв в грудні 2022 року. Про втрати окупантів в кількості 200 тисяч українські військові звітували в травні цього року. Водночас експерти кажуть, що для ворога навіть 300 тисяч втрат не є стримувальним. Фактором для них яка саме кількість знищених ворогів може суттєво вплинути на перебіг війни. Про це в коментарі для ТСН розповів військово-політичний оглядач групи інформаційний спротив Олександр Коваленко. У нас Зараз активізувались дії на східному фронті. Багато чого залежить від того, наскільки активно ми будемо знищувати ворога. Це легко казати, але важко зробити. Ми просто зобов'язані. Нам життєво важливо вийти на необхідні показники по знищенню ворога. Ці показники повинні перевищувати 20 тисяч особового складу ворога щомісяця, каже експерт. За словами Коваленка, 20 тисяч це саме та кількість окупантів, мобілізацію яких Росія може собі зараз дозволити. Якщо втрати окупантів в Україні щомісяця будуть перевищувати 20 тисяч, то ми значно зміни баланс між масштабами їхньої мобілізації та компенсацією втрат. Цей показник буде впливати на багато інших факторів, уточнив він. Та додав останнього року, ми знищували більше 20 тисяч російських окупантів в червні, коли розпочинався наш наступ. Після цього показники пішли на спад, тому що бойові дії увійшли в позиційну оборону. Зараз, коли росіяни пішли в наступ, вони починають втрачати набагато більше. В той же час самі росіяни в соцмережах під постами про загибелі російських окупантів все частіше залишають коментарі, зміст яких суттєво Відрізняється від риторики лютого 2022 року. Вони жаліються, що гине їхній найкращий генофонд. Та гине невідомо за що і кого. Как жалко ребят, да прикратіли би вже ту війну. Написала під нещодавним постом про загибель окупанта. Одна з дописувачок. Інший із дописувачів на ім'я Артур Боголюбов написав наступне: вот это Путін натворил ділов. А ще одна з дописувачів Наталія відверто написала: «Зачем только туди йдуть, непонятно». До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І підписуйтесь на канал. Переможемо разом.